про те, як наші захисники звільняють українські території на Донеччині, а саме на Авдіївському напрямку, поговоримо з Антоном Коцуконем. Це речник 110-ї окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Пане Антоне, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, яка ситуація наразі у вашій зоні відповідальності, тому що інформації є багато, як позитивної, так і негативної. Як це є насправді, як це бачать захисники вашої бригади? Ситуація нині на Авдіївському напрямку є контрольованою. Росіяни продовжують свої намагання ходити в штурми щодня. Щодня наші захисники їх нищать пачками, нищать як і особовий склад, нищать так і бронетехніку російську. Ось, до речі, наше відео зараз ви транслюєте. От просто, щоб було зрозуміло, поля навколо позицій на всьому цьому Авдіївському напрямку – це поля смерті для росіян. От наші дрони політали на невеличких клаптиках навколо позицій, і там буквально кілька сотень метрів ділянка фронту, і там десятки тіл росіян, яких їхні товариші не забрали, а також сотні і сотні знищеної і спаленої їхньої бронетехніки. Скажіть, будь ласка, з яких боків намагається тиснути ворог? Тому що я зустрічала інформацію про те, що в 16 різних ділянках безпосередньо на Авдіївському напрямку ворог може одночасно заходити своїми групами. Які точки на Авдіївському напрямку ворог обрав для себе як пріоритетні? Вони діють комплексно, насправді. Вони намагаються прощупати оборону в різних місцях, але напрямку удару насправді ті, які в принципі були і завжди. Зазвичай це південно-західний напрямок, північно-західний напрямок, а також час від часу безпосередньо східний напрямок в лоб в Авдіївку. Але насправді, от ви праві, що по всьому Авдіївському виступу вони намагаються з різних ділянок фронту, намагаються просунутися, намагаються ходити в штурми. Тобто немає якогось одного єдиного напрямку, однієї єдиної точки, де вони от лише в цій точці сконцентрували всі свої сили і засоби. Враховуючи те, що ви говорите, зрозуміло, що нашим захисникам потрібна мобільність, захищаючи нас на будь-якому з напрямків. І так хочеться зараз оголосити наступну інформацію. Київські волонтери з командою благодійної організації «Благодійний фонд» Поліни Кравченко оголосили збір для вашої 110-ї бригади. Нашим воїнам зараз на Авдіївському напрямку просто вкрай необхідна машина, це пікап. Щоб її придбати, потрібно 6 тисяч доларів, це 220 тисяч гривень. Зараз ви на своїх екранах бачите QR-код, за який ви можете перейти і задонатити. І так само зараз ви бачите знизу на екрані карту, куди так само можна задонатити. Пане Антоне, розкажіть, будь ласка, наскільки необхідна ця машина для вашої бригади, для яких цілей вона буде застосована? Дивіться, автівки на фронті – це як снаряди, умовно кажучи. Тобто це розхідник. Вони використовуються абсолютно для всього. Для підвезення особового складу, для підвезення майна, для евакуації поранених, для підвезення боєкомплекту. Власне, зрозуміло так, що в 21 столітті ніхто на конях не буде їздити і ці всі речі не робити. Тому автівки вкрай потрібні. І знову ж таки, чому кажу, що це розхідник? Тому що автівка, вона зроблена з тонкого металу. Це не якась важкоброньована техніка, яка може витримати прильот чогось великого. Це, хотів сказати, легкоброньована, це звичайна автівка, яка не витримує навіть звичайного вогу. І, відповідно, вони нищаться, тому що інтенсивність обстрілів така, що автівки дуже часто потрапляють в зону ураження уламків і, відповідно, стають непригодними для використання. Тому автівки, вони, і самі по собі ламаються, окрім цього, але також дуже часто нищаться під час боїв. Сподіваємося, що наші глядачі вас почули. Знову ж таки, нагадую, зараз ви бачите QR-код, за який ви можете задонатити, і так само бачите карту, куди можете перекинути кошти, які у вас є вільні в наявності, для того, щоб наші захисники були мобільнішими безпосередньо на Авдіївському напрямку. Далі ж хочеться уточнити, яку зброю переважно застосовує ворог, щоб обстрілювати позиції захисників. І змістом ми розуміємо, що таким чином страждає так само і мирні жителі, які не хочуть виїжджати із прифронтових населених пунктів, які дуже близько до лінії бойового зіткнення. З приводу зброї, яку використовують росіяни. От уявіть собі всю абсолютну номенклатуру російського військпрому, абсолютно всю. І от
вся вона стріляє на Авдіївському напрямку, можливо, лише там пістолети навряд чи стріляють, тому що все-таки автоматичну зброю використовують, і, напевно, ядерна зброя. Оце от дві речі, які, можливо, тут не стріляють. А так, починаючи від автоматів, закінчуючи величезними керованими авіабомбами, починаючи від там 60-х мінометів, закінчуючи реактивними системами залпового вогню, ствольна артилерія, працює все, абсолютно все, що стріляє, тут працює. І так, ви праві, що от особливо від КАБів дуже страждають люди цивільні, які досі залишаються в Авдіївці по якихось своїх причинах. От КАБами вони дуже масово закидують місто, і трапляється так, що навіть там по кілька десятків КАБів за день можуть кинути на Авдіїв. Траплялась інформація, що наразі на деяких напрямках, от уточню, яка ситуація з тим у вас, ворог замість артилерії застосовує дрони. Їх, за деякими даними наших військових, у 5-6 разів більше, ніж у нас. Чому не використовує артилерію? Тому що снаряди, нібито, які постачають із Північної Кореї, вони не є якісними і вони розриваються безпосередньо в їхніх же машинах. Яка ситуація у вас? Чи дійсно ворог заміняє якимсь чином артилерію БПЛА? Ну, тут, напевно, більш актуально сказати, що він доповнює дронами використання артилерії, тому що масованість артилерійських обстрілів така, що ну, не приходиться говорити так, що вони от відмовились від артилерії і використовують якісь лише FPV-дрони. А вони просто доповнюють цим. Але дійсно, ви праві, останнім часом FPV-дрони ворог став використовувати набагато масовіше. Постійно вони патрулюють шляхи під'їзду до Авдіївки, і от, зокрема, в світлу пору доби, в темну, як правило, не літають. От FPV-дронами намагаються знаходити нашу техніку. Ще не залишається з вами півтори хвилинки, буквально. Хочеться зараз уточнити щодо погодних умов. Чи заважає це нашим захисникам використовувати дрони і так само техніку? Тому що от ми бачимо чимало відео від інших бригад, які використовують Бредлі. Що стосовно техніки і дронів, враховуючи нинішні погодні умови? Ну, дивіться, погодні умови впливають якби на всі сторони. Коли погані погодні умови, особливо якщо це туман, зрозуміло, що там дрони не літають, відповідно, менше працює артилерія, тому що коригування неможливе. І плюс зараз багнюка під ногами, тому що трошки стало тепліше. І, відповідно, знову ж таки, переміщення техніки також ускладнене. Але, знову ж таки, це все працює якби в обидві сторони. Ще хотів наголосити на те, що про втрати росіян, щоб було зрозуміло, на цьому авдіївському виступі вони за 3 місяці втратили таку кількість особового складу і техніки. От особового складу це от близько 20 тисяч, навіть трохи більше. По техніці це сотні і сотні одиниць. Лише за 3 місяці от боїв. І напевно, що ці бої на Авдіївському напрямку увійдуть новітню історію Росії як одна з найбільших воєнних катастроф. Вони тут по людям втратили як невеличке містечко, а по кількості техніки втратили як невелика країна. Не всі країни мають таку кількість техніки, які росіяни втратили тут ось буквально за 3 місяці. Дякую вам. Сподіваємося, що така тенденція щодо знищення російських окупантів, а так само їхньої техніки на вашому напрямку буде продовжуватися. Вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу, за те, що захищаєте нашу країну. Антон Косоконь, речник 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, був з нами наживо.